Thank you.
Thank you.
Thank you.
останню ніч в історії цього фестивалю і будемо раді вас бачити на всіх днях цьогорічного фестивалю, на всіх подіях цьогорічного фестивалю. Запрошую на наступний контраст, який відбудеться кінець вересня, початок жовтня 16-го року. І вірю в те, що ця ніч принесла нам всім багато естетичного, музичного і просто людського задоволення від спілкування з мистецтвом, спілкування між собою, спілкування з артистами. І знаю, що ця ніч була дійсно контрастна. Дякую вам.
Хочу додати, що візуалізацію, яку я сьогодні бачив, зробив наш друг, теж діджей, транс більше грає Сергій Дядько. І те, що все починалося, це